Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі – коротко про головне. Голова області Юлія Світлична привітала футболісток команди «Житлобуд-1» із перемогою. На головній площі Краснокутська відзначили День літа. У селищі Нова Іванівка Лозівського району запрацював оновлений фельдшерсько-акушерський пункт. Жіноча футбольна команда «Житлобуд-1» в чергове стала володаркою Кубка України з футболу. З цим досягненням спортсменок привітала губернатор області Юлія Світлична. Подробиці в наступному сюжеті. У матчі, який відбувся в Харкові 7 серпня, спортсменки «Житлобуду-1» вирвали перемогу у суперниць хорватського клубу «Спліт». Гра, що тримала у напрузі вболівальників до останньої хвилини, завершилася з рахунком 3-2. Крім того, дівчата отримали чергове звання власниць Кубка України з футболу. Це 9-й кубок в нашому послужному списку. Заслужений, довгий годовий цикл. Пройшла команда, ні одного матчу не проіграла, пропустили всього лише один гол. Ми чемпіони, ми обладателі кубка, ми приймаємо Лігу чемпіонів, що може бути краще. Із блискучими результатами спортсменок привітала голова області Юлія Світлична. Прекрасна, красивіша команда, яка показує замечательні результати, у яких впереді ще багато хороших свершень і потрясаючих ігрових моментів. Ми всі за вас болеємо. Прекраснейшая и волевая победа над Хорватией. Лично не была, но абсолютно знаю и следила за счетом, следила за вашей игрой. Губернатор нагородила футболистов почесними грамотами и передала Кубок Украины. Кубок Украины по футболу среди женщин сезона 18-19 сегодня по праву вручается самой лучшей команде, самым лучшим харьковчанкам. Победительницам и всегда красавицам. Вам, девчата, с победой вас! Вы прекрасно знаете, какую игру вам вести. Мы только хотим все вместе сегодня, так как вы являетесь частью строительства женского футбола, пожелать вам не сдаваться, всегда вырывать и всегда делать невозможное, всегда идти в ногу с победой, с желаниями болельщиков. Ну і, безусловно, спортивної вам удачі. Також із перемогою дівчат привітав легенда харківського футболу Володимир Лінке. Я вважаю, що це має вас вдохновити на подальші перемоги, а те, що говорить Юлія Олександровна, ми завжди душою з вами. Ми вас любимо. Вже завтра харків'янки зіграють з люксембурзьким Бетенбургом, а 13 серпня – ЗФК Мінськ. Юлія Котелевська, Євген Серіков, вечірні новини. Розваги та святковий концерт. На головній площі Краснокутська відзначили День літа. На святкуваннях побувала і наша знімальна група. Свято літа зібрало на головній площі Краснокутська сотні людей. Для всіх присутніх підготували безліч розваг, безкоштовні атракціони, анімація та безпрограшна лотерея. Ми дуже вражені цим святом. А дітям яке свято? Все ж безкоштовно, морозиво безкоштовно, батути безкоштовно, паровозики безкоштовно. Ну, дітям нічого лучшого не треба більше. Ми тут вигравали призи. Я виграла цього динозавра, фонарик і телефон. День літа в нашому районі вперше за всі роки. Все подобається, чесно кажу. Тут скільки різних атракціонів для дітей, і морозиво ось доїдаємо. І лотерея безпрограшна була. Нас купа, ми виграли призів, діти виграли. І машинки, і динозаври навіть, і батути, все-все. Свято грандіозне. Таке свято відбулося за підтримки голови області Юлії Світличної, яка особисто завітала на захід. Шановні краснокутяни і гості, сьогодні дуже гарний день. Ми з вами закінчуємо багато планів. Фізкультурний комплекс, робимо ремонти по школах, дитячих садочках, амбулаторіях, дороги. І ще багато в нас планів, районна лікарня. Окрім наших з вами результатів, потрібно планувати на майбутнє. І ми обов'язково будемо спиратися на підтримку людей, дослухатися до побажань, а також будемо спиратися на підтримку вже нового уряду і президенту.
Кращих жителів району губернатор нагородила грамотами та подяками. Ці сьогоднішні нагороди – це не тільки наші нагороди, це результат нашої спільної плідної праці, це результат праці кожного нас з вами, це результат тієї роботи, яку ми бачимо щодня, як квітнуть наші вулиці, як ремонтуються наші лікарні, як покращуються наші сквери, парки, з'являються спортивні майданчики, дитячі майданчики. І все це завдяки нам з вами, спільній роботі з районною адміністрацією Плідній і завдяки підтримки, постійній турботі нашої шановної, чарівної пані Юлії Олександрівні. Після урочистої частини на гостей свято чекав сюрприз – виступ народної артистки України Наталі Могилевської. Я дуже рада бути сьогодні у вас в гостях на праздники літа. Спасибо! Я желаю нам сьогодні хорошого настроєння. Я очень благодарна человеку, который пригласил сегодня нас сюда, сделал этот концерт. Юлия Светличная, она, конечно, удивительный человек. Она единственный губернатор-женщина. Она самый молодой губернатор. Она молодая, амбициозная, очень независимая, такая же, как сама Украина. С днем лета еще раз. И самое главное, с такими людьми, как Юлия Александровна, хочется верить в то, что завтрашний день будет лучше, чем он был сегодня. Я желаю вам этой веры. Юлія Котелевська, Євген Серіков, Вечірні новини. У селищі Нова Іванівка Лозівського району запрацював оновлений фельдшерсько-акушерський пункт. За два тижні до завершення ремонтних робіт заклад відвідала губернатор області Юлія Світлична. Медична сфера знаходиться на особистому контролі очільниці області та є одним із пріоритетних напрямків її роботи. Як працює оновлений ФАП, бачили наші журналісти. Не так давно цей ФАП мав не такий ошатний вигляд. Будівлі, що зведена понад півстоліття тому, багато років не проводились ремонтні роботи. Застарілі меблі та обладнання, яке просто розвалювалось у руках, також давалось в знаки. Сьогодні тут повністю зроблений ремонт, оновлено обладнання та створені всі зручності, як для медпрацівників, так і для пацієнтів. Такі перетворення тут стали можливі завдяки підтримці голови області Юлії Світличної. У 2016 году участвовали в конкурсе, областном конкурсе мини-проектов при поддержке областной администрации и немецкой компании ГИС. Мы выиграли этот проект на сумму 233 тысячи, благодаря чему полностью была заменена мебель, как и офисная, так и медицинская. Помимо всего, нам выделено было медицинское оборудование. Полностью оснащен ФАП диагностическим и лечебным оборудованием. В 2017 году также участвовали в конкурсе областном мини-проекте. Выиграли его на сумму 198 тысяч. Это проект «Теплопідлога». ФАП обслуговує 4 населених пункти. Це 1200 осіб населення. З них 120 дітей віком від 0 до 14 років. В день заклад обслуговує в середньому 20-25 осіб. У ФАПі надають першу невідкладну допомогу, різні маніпуляції, виконують призначення лікарів, пильнують немовлят та роблять щеплення. У нових умовах, кажуть співробітники закладу, працювати стало набагато легше та комфортніше. Условия, звісно, набагато краще стали. Во-первых, теплее, нам сделали теплые полы, уже рассказывал директор наш, да, КНП. Условия комфорта улучшились. Люди приходят очень приятно, когда вот ребенка даже положено на старое весло, да, а новые, хорошенькие, стол пеленальный. Удобные очень топчаны, на которых тоже проводятся манипуляции. Ну, люди вообще довольны. І нам комфортно, і людям приємно прийти, просто навіть віддихнути, зайти. За кілька днів до завершення ремонтних робіт у ФАПі заклад відвідала губернатор Юлія Світлична. Вона перевірила стан ремонтних робіт, поспілкувалася з персоналом та передала фельдшерську сумку для потреб медиків. За нами люди, люди рассчитывают. И если есть движение, то движение надо продолжать, потому что если, не дай Бог, остановишься, тогда сложнее опять сдвинуть это с места. Ольга Сітковська, Макс Артамонов, Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. На Харківщині повним ходом йде оновлення автомагістралей. У
Харківській філармонії відбудеться концерт молодого, проте вже визнаного віолончеліста Олексія Шадріна. Дівчина, на яку впав паркан, знаходиться в тяжкому стані в реанімації після операції. В неї черепно-мозкова травма. Подія сталася о 15:30 у четвер на вулиці Героїв праці. Під час проведення ремонтних робіт на ринку на будівельний паркан упали цеглини, які звалили огорожу на пішохідну зону. Паркан придавив 19-річну дівчину, яка у цей час проходила поруч. Вона – мешканка Дергачів, приїхала з подругою прогулятися в торговельно-розважальному центрі на Салтівці. Потерпілу доставили до Харківської міської клінічної лікарні швидкої та невідкладної медичної допомоги. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом травмування дівчини. Розслідують порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Наразі роботи на будівельному майданчику призупинені, на техніку накладено арешт. Слідчим відділом Київського відділу поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною першої статті 272 Кримінального кодексу України, та зараз проводяться необхідні всі слідчі дії, призначається експертиза. Максимальна санкція статті передбачає обмеження волі строком до 3 років. На Харківщині повним ходом йде оновлення автомагістралей. На теперішній час дорожники вже виконали 80% від запланованого на цей рік обсягу робіт. Про те, що зроблено за тиждень і що на черзі, дізнавалась Ірина Дергоусова. Оновлення доріг в області знаходиться на особистому контролі губернатора Юлії Світличної. Зокрема, цьогорічний дорожній об'єкт номер 1 – траса Мирефа-Лозова-Павлоград. Завдяки зусиллям голови області цей автошлях внесений окремим рядком у державний бюджет. На сьогодні тут же повністю вкладений асфальтобетон, а відтак забезпечений проїзд до Лозової. Сьогодні буде передислокація техніки і ми розпочинаємо роботи уже від міста Лозова в сторону кордону. Також вже за містом Лозовим проводяться роботи з відсипку ЩПС. І я думаю, що протягом наступного тижня ми перекриємо цю ділянку вже повністю асфальтобетоном. Водночас з укладанням асфальтобетонної суміші фахівці проводять роботи з влаштування з'їздів. На сьогодні вже близько 50 таких об'єктів влаштовано асфальтобетоном. Крім того, дорожники укріплюють узбіччя та наносять на автодороги горизонтальну дорожню розмітку. Прибирають сміття біля автопавільйонів. Також підготовлюються всі роботи щодо встановлення дорожніх знаків. Зараз приводиться до належного санітарного стану узбіччя, фарбування автопавільйонів, нанесення розмітки, вирівнювання та фарбування дорожнього огородження. Триває і оновлення мостів. Також проводяться роботи з експлуатаційного утримання. Дорожники ліквідовують ямковість на основних напрямках. Це, зокрема, Борова, Вовчанськ, Полтава. Не припиняються роботи з оновлення і автодоріг місцевого значення. Вже близько 90% об'єктів, на яких проводились роботи з поточного та середнього ремонтів, завершені. Це були повністю ліквідовані найбільш зруйновані ділянки. Та на залишкових об'єктах роботи тривають, виконуються. На даний час виконуються в нас роботи з влаштування верхнього шару асфальтобетонної суміші. Це на автомобільній дорозі Артемівка-Борщева-Ганівка, це Печенійський район. Також в Краснокутському районі тривають роботи на автомобільній дорозі під'їзд до села Слобідка. Крім того, зараз тривають роботи у Валківському районі. Дорожники оновлюють автодорогу Валки-Мельники-Комошувати. Там же вкладений шар асфальтобетонної суміші, продовжується укріплення узбіч. У кожному районі ведуться роботи з ліквідації ямковості на автодорогах місцевого значення. Зараз приділена увага шкільним маршрутам. Всі дороги, які ведуть до шкільних навчальних закладів, зараз виконуються роботи з ліквідації ямковості, бо навчальний вже період дуже близько, тому там тривають роботи. На об'їзній дорозі навколо міста Лозова влаштовується шар щебенево-піщаної суміші з додаванням цементу. Після завершення цього етапу фахівці почнуть вкладати асфальтобетонну суміш. Крім того, триває капітальне оновлення мосту на дорозі Андріївка-Курган-Мілова. Це Балаклійський район. На цьому об'єкті ведуться роботи з армування, бетонування та заміни балок. Всі роботи, кажуть дорожники, тривають згідно графіку. Лише на ямкових ремонтах зараз по області працює близько 60 бригад. Всі роботи з відновлення доріг знаходяться на особистому контролі.
ролі голови області Юлія Світличної. Ірина Дергусова, Дмитро Пазняков. Вечірні новини. У Харківській філармонії відбудеться концерт молодого, проте вже визнаного віолончеліста Олексія Шадріна із симфонічним оркестром. Знімальна група вечірніх новин побувала на репетиції музикантів напередодні заходу та поспілкувалась з артистами. Докладніше про це – далі в сюжеті Ольги Ситковської. Віолончеліст Олексію Шадріну всього 26 років, проте він вже є лауреатом багатьох міжнародних конкурсів та переможцем міжнародного конкурсу імені Лисенка. Олексій народився у Харкові в родині музикантів. Музиці навчався у рідному місті, потім у Ганноверській вищій школі музики, театру і медіа. Виступав на одній сцені з всесвітньо відомими музикантами, а от тепер готується до виступу перед харківською аудиторією. У програмі концерт для віолончелі з оркестром до мажор Гайдна та концерт для віолончелі з оркестром «Мі мінор» британського композитора Едуарда Елгара. Концерт Елгара – це одне з найпосліднього произведення, яке він написав. Він написав це якби з таким сообщением для своєї жени, як меседж, я не знаю, як сказати, з предлогом, тому що жена, він узнав, що жена заболела раком, тому він такий трагічний концерт, звісно, з елементами інтимного прощання. Уже, конечно, это прощание, вот, поэтому это прекрасная совершенно третья часть, это просто как письмо любовное. Концерт Гайдна, ну, это классический концерт, он написал два, вот я играю первый, домажорный, ну, это праздничный домажор, праздник, свет. Олексій виступить із симфонічним оркестром Харківської філармонії. Диригентом стане Юрій Янко. Завтра дійсно, на мій погляд, буде дуже цікавий концерт. Тому що в програмі будуть звучати твори Елгара і Гайдна. І до нас завітав наш земляк, чудовий, фантастичний віолончеліст Олексій Шадрін. Він не вперше грає з нашим оркестром, це завжди цікаві зустрічі. І думаю, що і цього разу публіка буде дуже задоволена і піде з концерту з чудовим настроєм і з дуже добрими емоціями. Для Олексія Шадріна це буде перший виступ у стінах нової Харківської філармонії. Під час репетиції музикант мав змогу ознайомитись із новим приміщенням. Невероятний зал, невероятної красоти, і він, звісно, відрізняється від всіх українських залів. Я можу його порівняти тільки з Київською філармонією, але там він, звісно, набагато менше. Невероятних масштабів зал і, по-моєму, найкращий на Україні на даний момент. Нагадаємо, будівля колишнього оперного театру, яка була передана філармонії, не знала ремонту багато десятиліть і перебувала в аварійному стані. Рішення про необхідність реконструкції було прийняте у 2005 році, але самі роботи активно розпочались тільки з 2015-го. Вже за рік почав працювати новий органний зал, що став частиною філармонійного комплексу. Далі всі сили були спрямовані на відновлення основної будівлі. Цією філармонії особисто опікувалася голова області Юлія Світлична. Губернатор тримала на особистому контролі кожний етап реконструкції. Саме це стало запорукою відкриття оновленої Харківської філармонії. Дуже правильно губернатор області зазначила на огляді філармонії, що насправді саме в ці часи, як ніколи, культура потребує підтримки. І саме сьогодні ми повинні інвестувати в культуру і мистецтво, тому що це поряд з освітою – основа всього розвитку нашого суспільства, нашої держави. І, звичайно, деякі губернатори вкладали, деякі інвестували, але результату досягли ті, хто дійсно наполегливо щоденною роботою доводив, що ця будівля необхідна. Необхідна, в першу чергу, харків'янам. Концерт Олексія Шадріна із симфонічним оркестром Харківської філармонії відбудеться 10 серпня о 19:00 у Великій залі філармонії. Ольга Сітковська, Макс Артамонов. Вечірні новини. Життя театру на світлинах. Виставку театральної фотографії за участі переможців конкурсу «П'ята стіна» театру Харківщини презентували у галереї мистецтва Слобожанщини. З організаторами виставки та її учасниками спілкувались наші кореспонденти. Три експозиційних зали, близько 90 чорно-білих та кольорових світлин трьох авторів. Експозиція – підсумок конкурсу театрального фото. Його мета – популяризація театрів Харкова і області. Ініціювала захід управління культури і туризму облдержадміністрації, а провів обласний центр культури і мистецтва. Участь у конкурсі могли взяти як професіонали, так і любителі, розповіли у галереї мистецтва Слобожанщини.
Безусловно, театральная фотография имеет свою документальную ценность, потому что во время спектакля мы ощущаем, наши эмоции только остаются у нас. Но когда мы приходим на выставку, театральную, мы как будто еще раз ощущаем эти чувства, мы еще раз возвращаемся на этот спектакль. И, конечно, когда мы видели этот спектакль, когда мы хоть какое-то отношение, эти чувства знаем во время этого спектакля, ну, конечно, выставка по-другому играет. Но и художественная ценность каждой из этой работы, она тоже очень высокого уровня. Переможців визначили у трьох номінаціях. Сергій Лошатинський став кращим у номінації «Акторський портрет», Катерина Погрібна у номінації «Вистава», а Маргарита Корнющенка у номінації «Залаштунки». В моей жизни две больших любови. Первая любовь – это театр. Я очень люблю театр. Вторая любовь – это фотография. Вот театральные фотографии – это очень логично. Это такое объединение в одном этих двух моих увлечений. Театром захопилась давно, розповідає Маргарита Корнющенка. Бо, за її словами, театр для неї – це мрії, нереальне життя. У якийсь час зрозуміла, що просто відвідувати вистави замало. Хочеться висловити ставлення до театру. Купивши професійний фотоапарат, стала знімати вистави у театрі Шевченка. Каже, її надихає творчість Олександра Ковшуна. Роботи у експозиції – світлини вистави «Замок» за Романом Кафки. Головне у театральній фотографії – світло, говорить Маргарита. Театральный свет, потому что он особый, его не найдешь в природе, его не воссоздашь в студии, какая бы она хорошая ни была. Это вот просто такая магия, это магия абсолютная. И хорошо, правильно поставленный театральный свет, это как бы нечто чуть ли не самый главный компонент спектакля. Фотохудожниця розповідає, чарівність театрального світла хочеться фіксувати знову і знов. І якщо світло добре поставлене, світлини не потрібно ретагувати, настільки вони гарні. Для Катерини Погрібної захоплення фотографією почалось зі звичайної мильниці. Каже, фотографувала все, що траплялось на очі. Придбавши професійну техніку, пройшла курси у відомих харківських фотографів, а після знімала у різних жанрах. Катерина зробила світлини студентської вистави і після виходу до фіналу цього конкурсу знімала вже у театрі Пушкіна. У експозиції одна з робіт з театрально-дизайнерського фестивалю «Живи». Мене дуже впечатлила ця сцена. Це розказ був про те, як зжигали євреїв, заганяли в собор, закривали і поджигли цей собор. І от вони п'ятером стоять на одній стулочці і поджигають. Меня настолько этот рассказ поразил, и он остался в моем сердце, что я не смогла эту работу не показать. Она немножко выбивается из всей экспозиции. Фотохудожниця ділиться, найкращий час для зйомки у театрі – генеральна репетиція, і розкриває секрети, як зробити гарний кадр. Я так думаю, що з правильним настроєм прийти на спектакль. Це щось таке личне, сокровенне, що невозможно словами передати. То есть спектакль может быть красивый, а ты с него ни одной фотографии не выберешь, потому что ты в этот момент думал о чем-то другом, там, что какие-то заботы тебя отвлекали, там, и ты не в тот момент на кнопку нажал. Харківські театри у світлинах будуть представлені до 23 серпня. Поспілкуватися з авторами можна під час творчої зустрічі, яка відбудеться 22 серпня у галереї мистецтва Слобожанщини. Ірина Дергусова, Макс Артамонов, вечірні новини. Це все на сьогодні. За даними синоптиків, цими вихідними на Харківщині очікується тепла та сонячна погода. В деяких районах можливі короткочасні опади. Нагадаю, що в неділю моя колега Юлія Котелевська розкаже вам про основні події цього тижня. Це були вечірні новини. Гарних вам вихідних. Побачимось.